До миру закликають усіх учнів технічного ліцею. Сьогодні зранку вони запустили у всесвіт вірус миру, а під час флешмобу утворили білого голуба, таким чином сказавши «ні» війні. Діти по-дорослому розмірковували про мирне небо над головою, спокій в родинах і своє щасливе майбутнє. Вірус посланців миру підхопили і ми. Символами миру ці птахи стали після Другої світової війни, коли в Парижі 65 років тому відбувся конгрес пацифістів. Емблему для нього намалював сам Пабло Пікассо. На ній – білий голуб, в дзьобі якого гілля оливи. Так і поширився вираз «голуб миру». В Радянському Союзі птахи стали популярними в 57-му. Після фестивалю молоді і студентів у небо запустили тисячну зграю голубів. Нині існує безліч традицій, пов'язаних із ними. Наречені запускають на знак злагоди і любові. Це ж зробив і Папа Римський під час молитви за Україну, а сьогодні – учні Вінницького технічного ліцею. Ми проти війни! Ми за мир! Ідея була голуб миру, який летить над землею, щоб оцей вірусом миру заразити все людство, щоб ми могли жити, творити, любити і зростати в мирному суспільстві. Символічної землі у космос ліцеїсти відправили надувних маленьких чоловічків на кульці миру. Вони і понесли вірус світу. Будучи частинкою крила цього голуба, я відчула якусь таку енергетику, особливу єдність. Відчула те, що усі дітки, навіть ми ще хоч маленькі, усі ми також маємо право голосу, і усі ми хочемо, щоб наша країна жила у мирі, і щоб цей голуб миру завжди літав над нашою країною. Відповідальний за запуск посланців Павло Пасєка зізнається, коли поряд друзі і проблеми стають меншими. Тому що всі ми за мир. Ми за мир в Україні, ми за мир всіх держав. Ми не хочемо війни, ми не хочемо кровопролиття, тому що для когось це перемога, коли вони виграють війну, а для когось це поразка. Створити голуба миру своїми тілами вигадала Марія Гарлей, активна учасниця молодіжної організації «Лідер». Ми хочемо щасливе, спокійне, мирне майбутнє. І, звичайно, аби показати, що ми впевнено крокуємо в майбутнє, у наше щасливе майбутнє, ми об'єднаємося, аби створити такий голуб миру, аби від кожної школи оцей голуб полетів у небо і показав, що ми є сильні, ми є єдині. Над композицією ліцеїсти трудились кілька днів. Шукали зображення мирного птаха, а потім малювали його на асфальті. Певні, створений ними голуб принесе Україні бажаний мир. Ми хочемо зупинити це кровопролиття у Криму, і ми закликаємо навіть людей, які не борються за Україну, а просто хоча б підтримати ті сім'ї біженців, які втекли просто з Криму, щоб себе захистити, там їжу чи одяг якийсь принести. Голуба миру сьогодні створили майже в кожній вінницькій школі, як заклик до дорослих – зупинитись і об'єднатись. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».